Мої вітання, друзі! Мене звати Вікторія Шейкіна, і ви дивитеся відверту розмову. Сьогодні в мене особливий гість, генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин. Людина неординарна і точно цілеспрямована. Отож, вітаю, пане Павле. Доброго дня. Дякую, що знайшли час і завітали до нас в гості. До речі, завжди плануєте свій час і в роботі, і в особистому житті? Ну, в роботі точно плануємо, в особистому житті як вийде. Не весь час, так. А чи все встигаєте? І якщо щось іде не за планом, то як реагуєте? Ну, спокійно. Все ж таки досить давно працюю. І вже навчився якось реагувати. Так, тому що бувають різні обставини і в роботі, і в особистому житті, які вносять свої корективи в плани. Тому не треба розстраюватися, треба просто робити, і все буде добре. А атомником планували стати, чи це було спонтанним рішенням? Ні, не планував. Я розумів, що я обов'язково піду десь на такі науки точні, тому що мені подобалась геометрія, алгебра, фізика. В атомну енергетику запропонував мій рідний дядя, який працював в Одесі. Якось вони до нас приїхали в гості. Якраз я мав визначатися з професії. Ми казали, що є от такий факультет, досить цікавий, перспективний. І я поїхав в цей університет. Ви закінчили Одеську політехніку, так? Пригадуєте свої студентські роки? Які найяскравіші спогади і які асоціації взагалі вам навіює цей період вашого життя? Ну, студентство весь час, воно достатньо таке цікаве. Я думаю, для всіх такий, особливо, хто закінчує стаціонарний університет. Це друзі, знайомі, це різні групи людей, вподобання, там, ну, абсолютно таке бурхливо дуже. Тому так, мабуть, дуже цікаво, досить багато згадую. Після першого курсу університету нас всіх забрали до Збройних сил тоді ще Радянського Союзу, і ми 2 роки відслужили. У нас було 5 груп хлопців, по 30 чоловік, десь 150 чоловік на потоки, і от майже всіх забрали. Тому в мене така перерва була між навчанням. Якраз я служив 85-87 рік, у 86-му була Чорнобильська аварія, я був в армії. І коли ми повернулись, була нова програма підготовки ядерщиків, і на 1,5 року збільшили підготовку. Тобто ми вже вчились більше як там 5,5 років. І нас випускали не літом, як всіх, а зимою, в лютому ми закінчували університет, захищали дипломні роботи. А ким були взагалі ваші батьки і де, і як пройшло ваше дитинство? Ну і відповідно, який найяскравіший спогад цього періоду? Батьки у мене, мама литовка, вона з Прибалтики, з Литви. А батько з Західної України, Калуша, вона Франківська область. Коли вони були молоді, і родини були вивезені в Сибір, ну так як багатьох раніше. І там вони познайомились, народився я, і ми жили, коли мені було 10 років, ми повернулись в Україну жити постійно. Мама в мене все життя працювала вчителькою, малювання, творче. А батько в Сибірі був в ліспромхозі, так і достатньо серйозні посади займав. А потім, коли приїхали в Калуш, він робив на хлорвінілі, там такий був завод, там так само на різних посадах. Найяскравіший спогад. Найяскравіший спогад. Ну, все ж таки, ви знаєте, згадую Сибір, ліс. Ми збирали ягоди постійно, в суботу, неділю хотілося сховатись від батьків, щоб вони не забрали мене на цю процедуру. Да, тому що, ну, на цьому жили раніше в Сибірі, тому що по-другому не можна було. Заробляли, так? А не те, що заробляла, для себе. Для себе робили. Тоді так прийнято було. Магазини були пусті, нічого не було. Тому жили на дічі, як то кажуть, і от на таких речах. Сестра вчилась у мене вже в Калуші, в Івано-Франківську, нафта і газ в університеті. Ну і безумовно, потрібно було і висилати, і таким чином. А тому Сибір згадую, от так. Достатньо цікаво. Ну, і ми кожен рік майже літали або в Прибалтику, або
сюди, на Україну, в Калуш. І так само мені дуже подобалось, тому що тут тепло, і багато було вішні, груші, у нас там цього не було. Тому таке дитинство було. Тобто вибір Одеського політеху десь теж пов'язаний з тим, що все-таки Україна більш мальовничіша для вашого серця і душі, так? Так. Дякую за вашу відповідь, за вашу відвертість. Маєте чудовий смак, як на мене, і чудовий стиль особистий. Кому завдячуєте за це? І, мабуть, не завжди так було. Як взагалі напрацьовували ці навички? Ну, я не знаю, просто подобається. Ну, у мене мама, я казав, вона дуже багато шила, і якби з дитинства, мабуть, до цього. Ну, мабуть, її, ну, зараз, безумовно, дружина допомагає мені. Ви автоматично відповіли на наступне моє питання, яке мало бути таким, я все-таки його скажу, що усі жінки, які є нашими глядачками, точно хотіли знати, хто працює над вашим образом. Все-таки. Ну, мабуть, да, дружина. Вона дуже мені допомагає в цьому. Радить. То все вдається дуже вдало. Це мій особистий комплімент. Ну, все-таки пропоную зосередитися на вашому професійному становленні. І, власне, після південного одеського клімату ви переїздите на північне і прохолодне доволі полісся. І у 92-му році працевлаштовуєтесь, наскільки я пам'ятаю, оператором реакторного відділення Рівненської АЕС. Що пам'ятаєте досі? Друзів, колег, можливо, свята, місто? От які спогади з цього періоду? По-перше, я взагалі мав розпреділення, мав поступити в аспірантуру і продовжувати працювати на кафедрі. Я коли вчився, весь час працював на кафедрі. От, але ну, сімейні обставини склалися так, що ми не могли собі дозволити там купити житло або знімати, і ми вже шукали їхати, в принципі, на якусь станцію. Вибір прийшов так якось достатньо спонтанно. Ми шукали ближче, розглядали або Хмельницьку, або Рівненську до батьків, тому що вони були тут, в Калуші жили. І мама, і батько. І коли я захищав диплом, проєкт Ніколай Абрамович Рівен, він був керівником комісії. Це колишній? Да, генеральний директор. Да, Ніколай Абрамович, так. Да, він був тоді в комісії, возглавляв комісію по прийняття диплому. І після захисту я до нього підійшов, попросився. Ну, якщо він може взяти, він каже, приїжджай, без питань. Буквально за тиждень я приїхав перший раз сюди, хоча я один раз проходив практику на Рівненській станції, коли був студентом. То він мене зустрів, я завів до Коваля, тоді начальника відділу кадрів. Я написав заяву і достатньо швидко мене взяли на роботу. Сталося так, що це був перший день моєї роботи на станції. Ніколай Абрамович в цей день перейшов головним інженером станції, Михайло Лічко з Лісниченка став начальником цеха реакторного. І от я перший день прийшов до Михайла Ліча і дуже добре пам'ятаю, коли зайшов в кабінет, він був весь в диму. Да, сиділи там всі керівники, курили, тоді ще дозволялося робити. Там дуже складно було розглядати, хто і хто весь в бумагах. Ну і я тут, що прийшов, от, приблизно так. Тоді такі нрави були у нас в цеху достатньо серйозні. Щодо міста, свят, атмосфери в місті, яким все це було і вам видалось особисто? Ну, знаєте, після все ж таки Одеси, ну, трошки таким нам здалося воно мрачновато. А в цей час, 92-й раз, якраз пішли ж купони, магазини так само були всі пусті, молока не можна було купити. Там дитині не можна було купити газірованої води, тому що нічого не було. Погуляти нема де зовсім. Тому якось так, такі відчуття якісь незрозумілі. В лісі добиратись машини не було у нас. Треба там або на дизелі, або на велосипеда теж не було. Тому якісь такі неоднозначні. Але зараз, якщо ми аналогію повернемо на теперішній час,
то це прямо рай, можна так сказати. Можливо, так. Ну, було тепло, був електрон, ми жили, нам дали общежиття. Така невеличка однокімнатна, можна сказати, квартира, відремонтували ми її. І достатньо довго жили в квартирі, ну, в електроні. Ви пройшли усі щаблі, як на мене, кар'єрного зростання і оперативну, і адміністративну роботу, знаєте, зусибіч. Все-таки, в чому секрет вашого особистого успіху і, на ваш погляд, яка риса характеру вам цьому допомогла? Успіх? Ну, це так само питання досить неоднозначне, тому що ну, для одних це успіх, для других, якби це якось зовсім друге життя. І розумієте, багато людей не розуміють, ну, якби не до кінця розуміють, що таке взагалі посада ця. Які є за кулісся, наскільки вона непроста. І, можливо, якби все знати до кінця, то, може, це і не був би таким, можливо, успіхом, складно сказати. Ну, це дуже неоднозначно. От, я одне можу сказати, просто ну, працювати, рухатись, щось робити, старатись нове, тому що без цього воно не цікаво і неможливо. Якщо ти виконуєш тільки такі обов'язки стандартні свої, да, там, то, в принципі, не треба бути директором станції. Тому що я рахую, що директор має все ж таки, перш за все, розвивати колектив, розвивати виробництво, якісь нові ідеї. Тоді це цікаво всім. Хоча, якби все нове, люди досить сприймають неоднозначно так само. Перше, то нащо нам це треба, як правило. Але потім, навпаки, це заводить, то цікаво стає. От. Я думаю, що більшість людям подобається щось все ж таки в своєму житті зробити невеличке, але ліпше, чим було і розвивати. А все-таки яка риса характеру, на ваш погляд? Можливо, це і не скромно буде, але все ж таки ніхто краще вас не знає відповіді на це питання. Допомогла вам досягнути цього? Ну, я старався весь час працювати, не знаю. Наполегливість. Можливо, так. Зрозуміло тепер, що у вас доволі відповідальна і важка робота. Називаємо речі своїми іменами. І, власне, вона потребує і розвантаження, і емоційного такого релаксу. Де черпаєте своє натхнення, енергію? От особисто мені потрібно відвідати моє місце сили. Це той храм, в якому мене хрестили. А яке ваше місце сили? Де воно? Ну, по-перше, родина зараз, сім'я, дружина, тому що я, коли приїжджаю до себе додому, це ну, мені набагато легше стає, і це мабуть, саме головне. Щоб перезавантажитись, ну, є багато там різних способів, нам потрібно десь виїхати там, на день навіть, просто, можливо, в якесь невеличке місто погуляти, відпочити. Там, попити змінити кави, картинку, пообідати, так, змінити картинку. Це дуже допомагає. Наше життя формує здебільшого наше оточення. І чи були у вашому житті ситуації люди, які стали доленосними? Ну і взагалі до чиєї думки ви найбільше прислухаєтесь? Хто для вас є авторитетом у житті? Я досить неоднозначно відношусь к авторитетом, це неправильно, зразу хочу сказати, тому що всі книжки пишуть, що у тебе має бути обов'язково авторитет, вчитель, там, і так далі, тому подібне. Наставник, мабуть, це правильно. Ну, так однозначно на все життя у мене, ну, по-моєму життю цього немає і не вийшло. В різні періоди свого життя у мене були люди, які я дослухався дум, і вони зараз є. І це не обов'язково як люди, які займають посади вищі за тебе. Да? Це може бути просто твої або друзі, або співробітники. Тому в різне життя по-різному. Дуже мені, я вже казав і згадував про Ніколая Абрамовича Фрідмана. Він, я рахую,
в моїй судьбі дуже багато зробив, і це дійсно так. Безумовно, Володимир Олександрович Коровкін, коли він, можна сказати так, авторитарно перевів мене в навчальний центр, я не хотів туди йти категорично, да, він категорично це зробив. Так само я не жалію, що це було зроблено на сьогоднішній день, тому що тоді навчальний центр розвивався, він будувався, і це було дуже цікаво набирати колектив. Абсолютно все було нове, і я рахую, що ми тоді разом всі з цією задачею справились. От. Михайло Ілліч Колесніченко так само. От, мабуть, ці люди, які мені, я буду пам'ятати весь час, і вони мені дуже допомогли в моєму житті. А чи була доленосна ситуація, яка змінила вашу долю? Якийсь один такий момент, який круто перевернув життя? Круто перевернув життя у мене дві такі було, два моменти. Один я вже сказав, коли мене з реакторного цеха відправили в навчальний центр. Ну, я рахував це якесь взагалі незрозуміло. Реакторний цех, начальник змін реакторного цеха і кудись там в ОТЦ, ну, це просто. І я не жалкував потім про це. Ну, і другий, мабуть, коли мені призначили генеральним директором, воно змінило дуже багато речей в моєму житті і в житті моєї родини. І часто в інтерв'ю ви наголошуєте на тому, що необхідно розвивати лідерські якості. Як на мене, лідер – це той, хто веде за собою колектив і забезпечує безпеку. Чи можливо, на ваш погляд, виховати ці? Я думаю, так. Я думаю, так. Ну, є різні статистики, там можна багато говорити, що там 1%, 2% максимум людей в світі мають такі якості. Ну, це суха статистика. Але навіть людина, яка має ці якості по життю, і якщо вона не буде себе розвивати і не буде розвивати ці якості в себе, то я, можливо, я не правий, але я, мені кажеться, я все ж таки впевнений в тому, що лідер з цієї людини не вийде. От. Це велика відповідальність, це велика праця над собою. Це не просто, я рахую. Тобто виходить так, що до всього у житті треба прикладати працю? Обов'язково, це навіть не обговорюється. Навіть якщо ви одружились і живете в родині, якщо ви не будете працювати, да, це не буде добре. Ну, як на мене, не знаю. В цьому, мабуть, і є секрет успіху. Він надзвичайно простий, правда ж? А чи були у вашому житті такі ситуації? Ну, і в принципі, вони були у кожного, я переконана. Але от цікава ваша думка. Які були пов'язані з неприхованою критикою? Які це ситуації? І як ви взагалі реагуєте на критику? З неприхованою критикою? Ну, от відкрита критика. Вона є до цих пір, і як тільки ти стаєш на якусь посаду, навіть не генерального директора, а там, начальника підрозділу, або критика тут же за тобою йде. Це нормально, від цього ми нікуди не дінемось. А якщо ти вже стаєш трошки ще і публічною людиною, то це взагалі однозначно. Вона постійно є, присутня. Вона присутня в листах, вона присутня. Зараз дуже розвинутий інтернет, я думаю, ви так само читаєте. В цілому це абсолютно нормально. Да, інколи складно читати якісь речі, ти розумієш, що це не так. Особливо, якщо це наклад, так? Да, це неправда. Факти ж можна по-різному зробити і видати їх за якусь таку річ. А люди, хто читає і не знає тебе особисто, особливо це коли стосується навіть не роботи, а якихось там особистих якостей, тим більше, якщо це стосується твоєї родини, ну це трошки неприємно, мінімум, як мінімум. Ну, мабуть, навчився вже до цього спокійно відноситись. Останній час я взагалі майже на це не звертаю увагу, не читаю, не дивлюся от такі якісь моменти. Дуже добре відношусь до виробничої критики. Тобто, якщо є такі пропозиції, навіть якщо тобі вони неприємні, що ти цього не побачив і не зробив,
або твої підлегли, які курують оцей напрямок, то я тільки привітаю таку критику. Це здорова критика, це нормально, і я спонукаю і стараюсь, щоб люди це писали. У нас є система своя, і немає значення, людина підписала своє прізвище, не підписала, але це досить здорова критика, і вона розвиває наш колектив, наше виробництво. І до цього треба відносити. Навіть якщо ти або твої підлегли десь неправильно поступили, це треба спокійно виправляти, і це абсолютно нормально. Давайте трошечки пожартуємо. І от таке в мене питання назріло. У кінематографі є так звана комедія положень. Це комедія, сюжет якої базується на тому, що її головний герой потрапляє у випадкові курйозні ситуації. А у вас такі були? І взагалі, як шукали вихід? Ну, розкажіть про найцікавішу. Курйозні? Так. Курйозні. Я взагалі, до юмора відношусь дуже складно. Стараєтесь уникати таких моментів, так? Ну, да, мабуть, що так. Мені якось дружина каже, знаєте, от є така передача, коли їдеш в машині, радіо грає, і де розводять людей, мужчина дзвонить, день народження, і він починає там якусь нести єрість. І люди по-різному себе ведуть. Мені дружина каже, якби тобі позвонили, то би ти сразу їх, так сказати, відправив кудись далеко в ефір. Да. Тому ми десь приблизно таким чином. Коли ми були молодіше, і я працював реактором цехи, оператором реакторного відділення, у нас дуже класний колектив, взагалі цех дуже гарний і зараз, і був. І там народ шуткував по-різному. Один над одним трошки піджартовували. Там і відправляли робити роботу, які не треба тобі робити, як в армії копати, да, не перекопати. От, а ми молоді прийшли, стажери, У нас оператори старше виховували таким чином. Така дідівщина трошки була. От. Ну, вона така нормальна, приємна, ти набирався опиту, знання і так далі, тому подібне. Були ситуації, коли от по виробництву, де є головний циркуляційний насос на станції на третьому, четвертому, на всіх блоках. Це велика машина, і коли її включають, знаходитись біля неї дуже, не то, що там опасно і страшно, тому що великі пускові токи, і вона дуже сильна, там грохот такий. Ну, і от перший раз, старий оператор, ти постій тут зараз, почекай. І коли вона включається, то ти просто падаєш вниз і голову закриваєш, так сказати, руками. Добрий був оператор. Так, такі речі у нас були. Виховання. Тоді касок ще ніхто не носив взагалі, до цього. Ми ніколи не носили касок. Зараз вже все по-другому. Але такі ситуації були. Іноді навіть корисно посміятися, правда, над собою. Це розвантажує також. Ви дуже часто акцентуєте увагу на тому, що необхідно багато читати. І питаєте на співбесідах у тих, хто хоче працевлаштуватись на РЕС, що вони читають. Ви можете зробити висновок про людину з її відповіді? Ні, не можна, мабуть, так робити, але, можливо, я не правий, але я рахую, що людина, яка не читає, вона все ж таки набагато менше розвивається, вона гірше може говорити, хоча це теж у кожного по-різному, і все ж таки менш обізнана. Те, що багато людей говорять, особливо молодих, що у нас там є інтернет, телефон, і ми там все можемо подивитись, розумієте, подивитись – це добре, але це не знати, а для того, щоб своє життя, свою роботу або там навчання, навіть в родині своїй творити, да? Творити, созидати, все ж таки потрібні знання, і це обов'язково. А це дає тільки книжки. Насправді, різні, немає значення. І художні, і історичні, і менеджмент. Ну, там у кого яке своє направлення.
Да і взагалі ти стаєш якось, як на мене, багатше, коли читаєш. Да, нема часу, весь час нема часу, але треба є різні періоди в життя, коли ти взагалі не маєш часу, допустим, читати. Але все одно і потрібно знаходити час і читати. Що читає генеральний директор зараз? Зараз є така книжка «Дім, де все происходило» з Джона Болтона. Це совєтник національної безпеки Трампа. Він здав цю книжку буквально недавно, і він дуже цікаво описує свою роботу з Трампом. Там є і про Україну, наші політичні речі і так далі. Ну, то якби зараз закінчується. А з вашого найулюбленішого? Ну, я дуже багато читаю книжок в частині розвитку людини. Я маю на увазі там менеджмент і так далі. А із літом я, якщо їду в відпустку, можу собі дозволити такі книжки. Гранже подобаються детективи дуже. Ну, вони такі жорсткі достатньо, але непогані. Дуже люблю історичні детективи. Іменно історичні. У вашому житті рано чи пізно, всі ми це знаємо, з'явився спорт. І зараз ви ним займаєтеся, бо ви відчуваєте у цьому потребу, чи це необхідність? І чи були моменти, коли було справді важко в спорті? В дитинстві дуже багато займався. Потім на якийсь період повністю він випав у мене, тому що, ну, по різним там причинам. А зараз воно, ну, десь якийсь період став, це було просто вже необхідність, тому що я дуже сильно поправився, якщо так можна сказати, да, важив десь приблизно 123-125 кілограм. І у мене почались проблеми вже зі здоров'ям, тому що таку вагу носити в себе досить для мене було дуже складно. Тиск піднімався, я пив таблетки і дійшов до якоїсь такої межі, коли мені прийшлося поїхати в Київ в лікарню і там зробив обстеження. Мені дуже сподобався лікар, він каже, ну, вчасно ви приїхали, але ми вам все поправимо, нічого там такого немає страшного, але є дві речі, вам потрібно рухатись і харчуватись якось трошки по-другому. І з того часу, як по собі доріжку бігову, поставив в підвалі її, і кожен день після роботи я 40 хвилин ходив, тому що бігати я не міг. От. І в рік я десь, у мене падала вага на 10 кілограм. Я схудів до на 33 приблизно, 30 кілограм. І це стало зараз необхідністю вже. І, ну, і, в принципі, частиною життя, частиною життя, да? Тому що так. А опять же, є в житті різні періоди, коли от навіть зараз я менше, більше займаюся, зараз трошки менше, тому що, ну, є дуже багато роботи. Залежить від психологічного свого стану, так само це питання. От. І десь через 2-2,5 роки я почав вже немножко бігати, зміг і бігав. Я весь час вожу з собою кросовки, навіть там десь відрядження, де можна. Так, велосипед, біг. І 2 роки назад я підключив плавання, стараюсь плавати хоча б там 2 рази в тиждень. А зараз цей місяць я майже не займаюся плаванням, бо є питання по роботі різні. Така ситуація в мене. Ну, своїм яскравим прикладом, фактично, ви підштовхнули молодь до занять спортом. А чому ви пропагуєте це? Ну, я рахую, по-перше, я пізно це зрозумів, що це не потрібно закидати взагалі, тому що ти, ну, не хочеться, щоб люди доходили до якоїсь межі, де це стає вже необхідністю, да, все ж таки. А цим, бажано цим займатися постійно. Хоча би трошечки, це ж не говорить ніхто там, що ми спортсменці. Як сказала одна відома людина в нашій країні, я займаюся не спортом, а фізкультурою. От. Тому те, що популяризується спорт,
Ну, можливо, це навіть не моя заслуга. Я просто стараюсь підтримати ініціативи людей, кому це подобається. Так, ми вийшли от на наше мероприємство, яке проводиться у нас на станції. Ми були перші в цьому. Питання зараз вже на всіх станціях майже вони є. От, ну, в різних категоріях, але є. Ми зібрали такі, мені інколи говорять, що от ви там сіли на велосипед, всі поїхали, бігаєте, всі там бігають, да? А от боксом треба або чимось. Це не так, да, займатися. Розумієте, задача, як я рахую, моя, вона полягає в тому, щоб залучити якомога більше людей в такі речі, щоб вони більшістю займались. А це такі популярні масові види спорту, як біг, там навіть віло, і ще якісь. А точечний спорт ми все одно його розвиваємо, тому що ми майже зараз, ну от я так не можу пригадати, але по всім видам спорту ми зробили повністю всі умови, там бокс, штанга, тір, спорткомплекс, так. І це сьогодні ми можемо робити. У нас прекрасний реабілітаційний центр в навчальному центрі. Там є отличний тренажерний зал, і люди ходять, займаються. Перше, що ми зробили, це відремонтували басейн там 7 років назад. І так поступово ми наші спортивні споруди привели, ну, до досить непоганого стану. Я думаю, що це одне з найкращих споруд сьогодні, навіть в області. І такі умови не можуть не спонукати, правда, до займатися спортом. Спорт і здорове харчування допомагають вам і усім іншим тримати себе в формі. А от давайте трошки про буденне. Що на вечерю їсть генеральний директор і взагалі який у нього раціон? Ну, зранку десь приблизно 5 раз на тиждень, крім суботи, неділі, я їм кашу овсяну там, з оріжками, таке досить просте. Ну, інколи творог можу поїсти. Обід, як правило, салатик, може невеличкий кусочок риби або м'яса, в більшості салат. А вечеря салат так само, риба або м'ясо. Я не їм каш, крім гречневої каші, ріс інколи. Картоплю я вже 5 чи 6 років не їм. Хліб майже не їм, дуже рідко. Ну, от приблизно таким чином. Так, беру з вас приклад, пане Павле, і буду також притримуватись такого раціону. Ну, інколи хочеться. В суботу, в неділю, якщо режим не збитий, то я зранку їду в басейн, плаваю. Заїжджаю на базар, приїжджаю і готую омлет. Я люблю різні омлети готувати. Ви ще встигаєте шпінат, готувати? Коли? Ну, суботу, неділю потрібно, да, потрібно обов'язково це робити. Я люблю готувати. От майже кожну суботу або неділю жарю рибу там на огні. Тому що у нас така вже традиція з дружиною є, що ми маємо пожарити рибу в казані. І або повечеряти, або поїде. Ну, як виходить у нас. Особливо там, коли вже холодно, зимою. Хазяйнувати навіть, так? Це цікаво. Разом з дружиною ви долучаєтеся і дуже активно до благодійних заходів. Коли і чому, і як саме відчули потребу в цьому? Ну, по-перше, у нас на станції наш колектив досить активно це робить. Це цікаво. По-друге, у нас гарні відносини з реабілітаційним центром, з дітками і з керівництвом. А по-третє, ну, мабуть, це основне. Як на мене, по-перше, є люди, які потребують цього, і без цього не можна. А по-друге, ну, коли ми це робимо, люба людина, вона все ж таки стає багатшою, як на мене. І тут кошти не мають ніякого значення, а це просто таке внутрішнє відчуття. От, мабуть, із-за цього. Тобто, коли ти віддаєш, ти, по суті, збагачуєшся, правда? Так.
Розумієте, просто давати гроші – це так само, окей, ну це можливо, але якщо ми ще робимо якісь міроприємства, і, ну як от забіги там у нас є, да, або якісь другі речі, ну це взагалі… Бо цим дітям і увага, да. І соціалізація потрібна. Так, да, тому що, да, і ми от тоді перший раз почали залучати дітей цих на різні наші заходи в якості волонтерства. І перший раз вони взагалі не розуміли, що це таке, да, на що вони тут. Але дуже важлива їх як ви сказали, соціалізація в суспільство, тому що це одне із основних речей, які не достає їм. А вони обично такі самі люди, як ми, мають просто якісь питання в своєму здоров'ї або. І треба бачити, як дитина біжить. Ти, коли ти біжиш, вона дає тобі там водичку, там, або ти зупиняєшся, вона поливає тебе з водою. Ну, це коштує так, дуже дорого. Тепер перейдемо до такого питання. Існує славнозвісне правило 3К: Kinder, Küche, Kirche. Діти, кухня, церква. Це про соціальну роль жінок в консервативній німецькій системі цінностей. А от, на ваш погляд, якою повинна бути соціальна роль сучасної жінки у суспільстві? Ну, достатньо рівна, я рахую. Ну, немає жінка бути тільки зосереджена на кухні і на дітях. Хоча це вибір, як на мене, більше жінки, тому що інколи є таке виховання, що це, ну, з дитинства це от ваше. Да. Це так само добре. Якщо це подобається цій людині, то, ну, чому б ні? Да? Але все ж таки я притримуюсь поглядів, що жінка має, якщо вона може, хоче цього, головне, щоб вона хотіла так само розвиватись, і вона може розвиватись. Як на мене, це зараз такий вік, що таких жінок набагато більше стає. Набагато більше. І ми це замічаємо по колективу станції. Вони дуже активні, перспективні, дуже багато ідей, і це приємно. Власне, ми пропагуємо гендерну рівність. А в такій сім'ї або родині чоловік має розуміти, що 50-50 все має бути. І дітей виховувати має так само чоловік. Не менше, як мама. І в господарстві немає нічого стидного приготувати їсти або підлогу помити, якщо це треба. Якщо не хочеш, треба наймати когось там. Нехай. Тим паче, зараз є всі умови, так, правда? Так. Дякую вам за вашу позицію і думку. Давайте трошки про особисте. Як взагалі ви відпочиваєте? Де любите відпочивати? Ви за активний відпочинок чи за пасивний? Ну, раніше був пасивний зовсім, от море там і так далі. А зараз, якщо я стараюся два рази в рік брати відпустку, а один в теплі краї, а один я люблю кататись на лижах, тому що дружині обов'язково потрібно море, вона любить. А я люблю більш такі холодні, то ми так ділимось з нею. Я зимою їжджу, стараюсь хоча б там 5-7-10 рідко, до 7 днів Буковель з'їздити, покататись. А за кордон поки що я не їздив, тому що, ну, є питання по роботі, щоб я близько був. А літом обов'язково їдемо десь на море. Останній час це Хорватія, Греція, такі. Такий відпочинок. На морі обов'язково зранку бігаю. Кожен день 5 кілометрів я маю пробігти і зробити якусь невеличку зарядку. Тобто 10 днів стараюсь пробігтися. Всюди і плаваю активний. Десь кілометр, я стараюсь десь в обід проплавати по морю. Родина. Що для вас це слово? Все, що є в тебе, і це основне. Багато людей не замічають, як переходять грань і віддають себе роботі. У мене так само такі періоди, на жаль, були в житті, тому що, ну, так виходить. Так виходить. Хто в цьому винен, складно сказати. У кожного там свої обставини.
Але з віками взагалі ти розумієш, що основа, хто тебе підтримує, ніколи тебе, так сказати, не передасть, це, мабуть, дійсно твоя родина. Існує таке судження, що навіть не судження, а це загальновідомий факт, що усі великі політики ХХ століття дуже часто зверталися за порадами до астрологів. Навіть славнозвісний Вінстон Черчилль дуже часто питав порад у астрологів. Яке ваше ставлення до цієї науки чи псевдонауки? І взагалі вірите гороскопам? Ні? Ні, ніколи не дивлюсь гороскопи. Єдине, що колись досить давно, ще в молодості, читав про знаки зодіака, да, от, про свій знак зодіака, який він і що він там. Ви Овен, так? Да, я Овен, да. Відповідає вам гороскоп вашому характеру? Ну, всі кажуть, що так. Всі кажуть, що так. Ну, не все там так, як у мене, але чомусь всі кажуть, що дуже відповідає. Дружина так само каже. Підтверджує цей факт, да. Так? Ви відома особистість публічна, і це неабияка відповідальність. Як взагалі виходить комфортно почувати себе у цьому статусі? І чи комфортно вам в цьому статусі? Зразу скажу, що не комфортно. Я не люблю, коли там, мене пізнають, і мені це не подобається. Я стараюсь якби не виділятися і ну, так, щоб на мене не зосереджував хтось уваги, особливо, ну, в нашому місті. Тому для мене це некомфортна позиція. Пане Павле, скажіть, чи хотіли б щось змінити в своєму житті і чому? І чи взагалі колись хотіли? Я би так відповів. Ну, по-перше, є декілька речей. Я взагалі не жалкую за своє життя, як я його живу. І що було, навіть неприємні речі. Одну річ, яку я собі, якби, мені жаль, що я в свій час дуже мало приділяв уваги дітям. Це правда. Всі кажуть про роботу, я, мабуть, так само скажу, тому що ну, був період, коли дуже багато працювали ми на станції. Коли я був заступником головного інженера по експлуатації, це, як на мене, і на сьогоднішній день, мабуть, сама відповідальна і складна робота. Це експлуатація, тому що людина знаходиться постійно в напрузі, в стресі. Витрачалось дуже багато часу на це, і якось я випав от в вихованні своїх дітей на цей період часу. Це дійсно жаль, і цього не можна робити насправді. А так особливо нічого. Розумієте, якщо ми не будемо міняти в самому житті чогось, це так само не цікаво жити. Тому ми вже з вами казали, життя своє є таке, що все одно потрібен розвиток свого, навіть свого життя. Тому треба жити, радіти життю, і ми маємо розуміти, що життя наше состоїть не тільки з роботи, хоча робота займає дуже, дуже багато у всіх часу, не тільки в мене. Зараз у нас родзинка нашої програми «Бліц-опитування». Я задаю вам 10 запитань, ви коротко, максимально не задумуючись, відповідаєте на них. Готові? А час чи гроші? Час. Стабільність чи розвиток? Розвиток. День чи ніч? День. Авто чи байк? Байк, авто. Осінь чи весна? Весна. Аудіал чи візуал? Візуал. М'ясо чи риба? М'ясо. Живопис чи фотографія? Живопис. Команда чи соло? Команда. Продовжіть фразу «Я ніколи не…» Шкодую. І про що? Те, що зробив. Я дуже дякую вам. Це достойна відповідь. Дякую, що ви були відвертим з нами. Дякую, що прийшли до нас на програму. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо мені дуже. Дякую. Друзі, ви дивилися відверту розмову. І сьогодні в мене в гостях був генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин.